Припинок. Завод «Газоаппарат». Автобус рухается по маршруту номер 45. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – університет. Припинок – університет. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Припинок – Гоголя. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Припинок – бульвар космонавтів. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Опра. Припинок – Опра. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Центр молодежной творчости. Припинок – Центр молодежной творчости. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Технічний університет. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас контролю продаж не проводится. Прыпынок – Технічный университет. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Гузнянская. Припинок – Гузнянская. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Заречный. Припинок – Заречный. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Пугачова. Припинок – Пугачова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовницкое товариство «Сябры». Припинок – Садовницкое товариство «Сябры». Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовницкое товариство «Пероска». Припинок – Садовницкое товариство «Пероска». Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовницкое товариство «Флора». Припинок – Садовницкое товариство «Флора». Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовое товариство «Сигнал». Припинок – Садовое товариство «Сигнал». Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовницкое товариство Содружность. Припинок – Садовницкое товариство Содружность. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок – Садовницкое товариство Веселка. Концовы. Припинок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз пярэднія двері. Припинок – Садовницкое товариство Веселка. Концовы. Припинок.